Дніпровський район столиці. Зранку у дворі звичайної багатоповерхівки зібралося повно поліції. Знахідка, яку тут виявили випадкові перехожі, змусила буквально волосся на голові заворушитися. Біля підвалу лежало понівечене тіло чоловіка. Чоловік йшов на роботу ще у 6 годин, нічого не було під домом. А коли вже люди стали рухатися на машинах, там туди-сюди, от, жителька нашого дому побачила десь 10 годин, мабуть, що так. 8? Ну, між, десь так, десь біля 10 годин лежить мужчина. Налякана жінка одразу викликала копів. Загиблий чоловік був напівроздягнений, на його тулубі виднілися ножові поранення, але навколо не було жодної краплини крові. Тож копи зробили висновок – нещасного сюди принесли вже після смерті. Слідів, що тіло тягнули по землі, експерти не знайшли. Тож спершу припустили, що вбивця був кремезний, якщо самотужки зміг донести до підвалу труп. Або ж душогубів було кілька. У загиблому ж місцеві впізнали свого колишнього сусіда Геннадія. Я йшла, якраз він там лежав. Десь він з п'ятого під'їзду, брати його там в п'ятому під'їзді живе. Років 10 тому Геннадій лишився без житла, бо начебто посварився із родичами через свою згубну пристрасть до горілки. Але від колишньої домівки далеко не відбився. Постійно крутився тут у компанії таких же безхатьків. Через сміття між ними часто виникали сварки. Мабуть, між собою розборки, бо тут ж без кінця оця мусорка. Вони ж там картонки збирають, там якісь бутилки, отож вони ділять їх, щоб на 50... Тут жив чоловік 40, і от вони всі тут, вся компанія. Возле всіх цих мусорників, давлять бутилки. І друг друга давлять. Тут у нас вже було 4 вбивства на живих. От, кожний год. Але зовсім скоро з'явилася набагато заплутаніша версія. И в этот день он просился одного, второго, третьего переночевать. Был выпивший очень. И потом пошел, последний был его маршрут к обувщику. Майстерня із ремонту взуття, біля якої Геннадія начебто востаннє бачили живим, розташована поруч із будинком. Чоловік частенько заходив сюди перехилити чарчину із чоботарем. Саме майстра копи і запідозрили в убивстві. 42-річний уродженець Сумщини віднедавна мешкає у майстерні з ремонту взуття. Чоловіки розпивали спиртні напої, схопив ніж та вдарив свого опонента у груди та ліг спати. Прокинувшись зранку, побачив свого товариша мертвим. Та, аби приховати сліди злочину, тіло чоловіка переніс у підвал сусіднього будинку. Сварка спалахнула, бо Геннадій нібито вкрав у чоботаря гроші, але на допиті затриманий божиться. Хотів товариша лише налякати. Я його і вправду хотів тільки ти. Я хотів тільки лише розрізати йому одежду. Він потім спокійно сів. Сусіди вже не скоро очікували побачити чоботаря, аж тут віконце майстерні відчиняє чоловік, як дві краплі, схожий на затриманого. Від нещодавнього зізнання копам він тепер відхрещується. Ні, між нами конфлікт ніяк не стався, не мог. Тому що з Геною, во-первых, ніколи не ссорились, да і ссориться з ним, що з ним ссориться. И делить с ним точно нечего. И отобрать точно нечего, кроме пустых бутылок. Правоохоронці підтвердили, суд дійсно відпустив підозрюваного під особисте зобов'язання. Але прокуратура це рішення оскаржуватиме. Якщо його причетність до загибелі товариша доведуть, чоботареві загрожує до 10 років за ґратами.